Наразі всі сили у світі кинуті на боротьбу з пандемією COVID-19. Україна не виняток. Вся система охорони здоров'я працює у посиленому режимі. І одним з пріоритетних завдань є захист людей, які безпосередньо задіяні в медичній сфері, адже саме вони найбільше ризикують своїм життям. Йдеться, перш за все, про захисні костюми, окуляри, маски, рукавички та антисептики. Сьогодні заклади охорони здоров'я Рахівського району отримали вкрай необхідну допомогу від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки у частині засобів для дезінфекції, в частині засобів індивідуального захисту. Мова йде про маски, мова йде про захисні костюми, мова йде про рукавички. Медзаклад отримав 100 захисних костюмів, 60 пар захисних окулярів, 2 тисячі масок, більше 2 тисяч пар рукавичок, близько 100 літрів антисептика. Враховуючи те, наскільки напруженою є наразі ситуація з засобами індивідуального захисту, допомога і справді вкрай важлива, каже медичний директор Рахівської районної лікарні. На сьогоднішньому етапі підготовки до поступлення, можливого поступлення хворих з патологією зараженням коронавірусом, дуже важливим є забезпечення безпеки медичних працівників. Це, на мій погляд, саме важливе на сьогоднішньому етапі. І тому ця допомога дуже є вчасною, дуже важливою. Звичайно, все буде залежати від того, скільки хворих буде поступати в нашу районну лікарню. Ми знаємо, що ми будемо працювати в третю хвилю, коли будуть заповнені обласні заклади і опорні лікарні. І ясно, що на перших порах нам цього вистачить. Разом з тим, медики щиро сподіваються на оптимістичний розвиток подій, на те, що потреби більшої кількості захисних костюмів не буде.